Аби постати перед вашим фінальним судом, вони пройшли довгий та складний шлях. Увидимся на прямих ефірах. Ти йдеш далі. І рішили, що ти будеш з нами далі. Мільйони українців засвідчили, у них дійсно є X-фактор. Олег Кензов. І ще поборемося. Є ж фініш у цій прямій, да? Я побігаю ще. Владислав Курасов. Фактор — це як, не знаю, вот этот знак X. Это то, что с тобой навсегда. И, ну, это шоу открывает нам всем просто все двери. Остальное за нами. Виктор Романченко. Это очень большое уже достижение, очень. Настолько приятно даже именно для самого себя, что недаром жизнь прожил. Приготуйтеся до справжньої драми. Просто зараз Україна обирає лише двох суперфіналістів. Чиє ім'я стане синонімом успіху? Хто продовжить гонитву за перемогою у X-факторі? Чекати залишилося недовго. Фінальна гонитва на X-факторі. Із трьох фіналістів вам потрібно обрати тільки двох претендентів на остаточну перемогу у революційному X-факторі. Сьогодні кожен із трьох відчайдушно доводив вам, що він гідний стати суперфіналістом другого сезону X-фактору. Хто ж з них видався вам найбільш переконливим? Голосування ще триває, тож не прогавте можливість вибороти шанс на перемогу для того, за кого вболіваєте саме ви. А зараз на цій сцені ви почуєте і побачите співака, чий голос неможливо сплутати ні з ким. Полум'яний і проникливий водночас – Ніколай Носков! Понад чверть століття надприродна енергетика цього голосу гіпнотизує мільйони. Чоловік, без якого неможливо уявити культовий гурт «Парк Горького». Рок-ідоли епохи «Скорпіонс», «Бон Джові» мали за честь заспівати з ним у дуеті. Його тексти сповнені життєвою філософією, а музика – сміливими експериментами. Магнетичний та зворушливий рок-інтелігент Ніколай Носков. Давай,
Александр Рамос! Yeah!
Николай Носков на сцене шоу «X-Factor». Зараз я дуже хочу привітати усіх тих, хто сьогодні святкує Різдво. Я бажаю вам родинного затишку, любові і звичайного людського щастя. А всім тим, кого полонив X-Factor, я нагадую, секунда за секунду спливає ваш час. Час, коли ви будете вершити долю трьох обраних. Час, коли ви визначаєте суперфіналістів революційного X-Factor'у. Ви маєте останню можливість пригадати виступ кожного з них і віддати свій голос за свого фаворита. Можливо, саме цей голос для нього буде вирішальним.
frightful, but the fire is so delightful. And since we no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I burn some curve for popping. The lights are so white and low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, have a head going up in the star. But if you really hold me, найрідніша трійця фіналістів революційного сезону «Екс-фактору». О, вони знають, як підняти настрій. Між іншим, я готова на вас образитись. Це за яку таку провину ви мене без подарунка залишили? Як про вас можна забути? Вау! Дякую. Насправді, самий головний подарунок буде зараз. 3-4! Я цих штучок дуже боюся, вони знали про це. Дякую. Ось така трійця фіналістів-жартівників. Кожного з вас дуже люблю. І так хочеться, щоб усім вам сьогодні пощастило. Але, на жаль, навіть казкова атмосфера новорічних свят не змінить наші правила. І для одного із цих трьох талановитих «Х-фактор» закінчиться не мене й години. Кому не пощастить стати суперфіналістом? Саме ви мали прийняти це рішення. Час на ваше голосування вичерпано. Не залишилося більше ні секунди. Тож, вибір зроблено, лінії для голосування закриті.
Ми розпочинаємо підрахунок ваших голосів і дуже скоро оприлюднимо ваш вердикт. А просто зараз на сцені X-Factor'у унікальний виконавець, кумир кількох поколінь, людина-епоха Олександр Грацький! Шість років тому він пробив стіну між владою та вільною музикою. Какова любові, як іскрена любові, як вірили в себе. Його унікальному голосу стоячи аплодували Америка та Європа. Він вдихнув життя в десятки кінофільмів та рок-опер. Музичний журнал «Білборд» відзначив його за безцінний вклад в історію. Його пісні не підвладні часу. Беззаперечний авторитет для кількох поколінь. Живий класик Олександр Грацький. Твоих лучей
Олександр Грецький на сцені шоу «Х-фактор». Александр Борисович, для нас большая честь принимать вас на нашей сцене. Спасибо вам огромное, что вы были сегодня с нами. Спасибо вам. Це був Олександр Грецький, ваші оплески. Знаєте, за що я найбільше люблю «Х-фактор»? За те, що саме тут здійснюються найзаповітніші мрії. І зараз саме час втілитися мрії звичайної дівчини із Кривого Рогу. Вона марила цією сценою. І саме заради того, щоб виступити тут, зареєструвалася у проєкті «Х-фактор онлайн», заспівала, перемогла і зараз за лаштунками вона рахує секунди до свого виступу. Зустрічайте, переможниця «Х-фактор онлайн» цього тижня Тала Кудря! Привіт, мене звуть Тала, мені 26 років і я учу дітей музики. Чем я занимаюсь, могу говорить часами, потому что это делает меня счастливой очень сильно. Все мои студенты очень маленькие, я их называю студентами, потому что они маленькие, серьезные уже создания. Я заряжаюсь от них, они для меня как мои батарейки. Музыка заполняет меня счастьем каждый день. Мне очень нравится петь, обожаю это с детства. Мечтаю петь на большой сцене. Я этим жила. Я вступила в гонку. Я следила каждый день. Проверяла утром, днем, вечером. Я целый день, когда мне сообщили, я ходила в эйфории. У меня кружилась голова, у меня подкашивались ноги целый день, я честно говорю. Я буду это все нюхать, запоминать. Я это все буду фиксировать в моей памяти, каждую деталь. И все это сохраню. «Х-фактор» — это просто удача, которые двери открылись для меня. You like it, look out, look out, look out, and I'm crazy, but you like it, look out, look out, look out, you like that easy, look out, look out, look out, and I'm
Кудрина на сцене шоу «Экс-фактор». Спасибо. Я вас хочу всех обнять сейчас. Тало, привіт. Здравствуйте, Оксаночка. Ну, ось ти нарешті стоїш тут, на цій сцені. Все справдилося так, як ти уявляла? Ні, навіть краще. Вау. Ну, знаєш, зараз у нас є одна традиція, яку ми не можемо обминути і порушити. Ти готова вислухати думку наших суддів? Ніколи не готов к такому. Ну, можемо скасувати, якщо не хочеш. Або послухаємо їх. Я очень хочу. Чудово. Я цього моменту ждала, але не боялась. Тоді розпочнемо із Ігоря. Що ти скажеш про виступ Тали? Нам сьогодні дівчат не вистачало, але тут з'явилася кудря Тала, яка 26 років у Кривому Розі спала, а тепер на нашу сцену попала. І пісню Шакіри, як українську народну, проспівала. Це замечательний коментарій. Це як комплімент. І всім гарно стало, правильно? Дякую. Спасибо. Серега, черга за тобою. Если можно, я то же самое, только по-русски. Ну, считайте, что я это уже сказал. Тобто, ты приєднуєшся до Ігоря. Я кажу тобі так. Чудово. Дякую. Сергію. Молодець, стала зажигательная песня. Больше только стоило бы динамики, больше дискотеки на сцене. Такой экстравагантный костюм. Смелее надо было демонстрировать Сережа, это хотя бы раз по сцене. Просто посмотреть, как говорится, ходи туда-сюда, ходи туда-сюда. И эти шпильки шикарные, да, все грациознее, изящнее, мощнее. Вам есть что показать. Так что у вас все еще впереди. Замечательно. Спасибо. Дякую. Ёлочка, нарешті ты. Тала, есть что показать, это факт. Это во-первых. Во-вторых, очень красивое имя. В-третьих, очень красивая девушка. В-четвертых, вы же учите детей? Деткам... Да. Что такое, Сережа? Что такое, Сережа? Деткам действительно есть чему у вас учиться. Детки должны вами гордиться. В следующий раз я просто уверена, что вы уйдете в больший отрыв. Вот. Слегка раскрепоститесь и будете немножечко более уверены. И тогда у вас вообще все получится. Хотя сейчас все было очень достойно. Дякую. Спасибо. В общем... Тала, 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 почекай. Еще на все. СТБ, у нас есть что показать. Дякую. Талочка, я дуже рада, що твоя мрія втілилася у життя. І впевнена, що ми з тобою ще побачимось. Правда? Я очень на это надеюсь. Хай тобі щастить. Це Спасибо. Була Тала Кудря. Хочу звернути увагу усіх, хто любить співати. Не прогавте кастинги третього сезону шоу «Ікс-фактор». Не відкладайте втілення своєї мрії на потім. Здійсніть революцію у своєму житті. Приходьте і заспівайте на всю країну. Лише одного із наших зоряних гостей ми ще не бачили на цій сцені, тож, пані і панове, приготуйтеся. На сцені «Екс-фактору» виконавець, перед чарами якого не встоїть жодна жінка, заворожуючий і магнетичний Крейг Девід! У 18 він став вибуховим відкриттям музичної Британії. Наймолодший співак, чий дебютний сингл очолив національні хіт-паради. Цей голос полонить раз і назавжди. Його платівки набули статусу мультиплатинових в 20 країнах світу. Понад 325 мільйонів копій. Рекордсмен з кількості найпрестижніших музичних нагород. Невдомний завойовник жіночих сердець. Стильний, грайливий та романтичний. Крейг Девід. Я Че У Джим Бінс Гіритніка Millennium King, oh, yeah. Never thought that I'd fall in love, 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 love. But it
cool from a simple crush, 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 crush. Being without you, girl, now I'm so messed up, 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 up. When you walked out, said that you had enough, enough, enough. Been a fool, girl, I know. Didn't expect this is how things would go. Maybe it's time you'll change your mind. You're looking back, I wish I could rewind. Something that I never felt like a lack of trust, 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 trust. But then you walked into my life and it was all about us, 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 us. But now I've seen nothing and I messed the whole thing up, up. I've been a fool, girl, I know. Дякую, дякую за таке тепле прийняття. Зараз я хочу сказати ось що. За 4 місяці вся Україна полюбила 12-ку найкращих. Ви вболівали за них, ви віддавали їм свої голоси. Ви невідривно стежили за ними з екранів телевізорів. Зовсім скоро ви зможете почути їх наживо у своєму рідному місті. Адже 14 січня концертом у Київському Жовтневому палаці стартує українське турне найкращих у революційному «Х-факторі». Для вас співатимуть Владислав Курасов, Віктор Романченко, Олег Кінзов, Роман Веремійчик, дует Аркадій Маліка, Анна Охрицька, Світлана Вінник і усі ті, хто вам полюбився протягом усього цього часу. Розклад туру ви можете знайти на сайті телеканалу СТБ, stb.ua.
Ну що ж, а нам залишилося найголовніше – дізнатися, яким був сьогодні ваш присуд. Знаю, обирати вам було нелегко. Знаю, що сьогодні був запеклий бій за ваші голоси і вашу любов. Та свій вибір ви зробили. Кого ви прирекли на прощання з «Х-фактором» за крок до перемоги? А хто претендуватиме на ваше визнання? Одразу після короткої перерви ми оголосимо ваш вирок. Залишайтеся з нами, і ви повинні це побачити і почути.